Сполучені Штати можуть передати Україні сучасні бойові винищувачі F-16 або дати дозвіл на їх реекспорт, пише видання Financial Times з посиланням на джерела у Вашингтоні. Задачки-то непрості, да? Крім танків, уже на повному серйозі обсуждається авіація, бойова авіація. Як зазначає газета, американські чиновники визнають, що швидше за все нададуть Києву досконалішу авіацію в міру затягування війни, або принаймні дадуть зелене світло на передачу F-16 з інших країн. Для Києва питання постачання винищувачів сьогодні не менш важливе, ніж питання постачання боєприпасів, зазначили співрозмовники Financial Times. І ми бачимо, що приклади, які траплялися, наприклад, зараз під Вугледаром, вони свідчують і засвідчують, що є зброя і є техніка, і є чим наносити потужне ураження ворогові. Це перший момент. Другий момент. Що стосується безпосередньо Рамштайну? Він зараз, в принципі, стосується двох позицій. Перша позиція – це надавати Україні надалі поповнення тих потреб, які є. Це артилерійські снаряди, боєприпаси – раз. Це набої – два. Це те, що потрібно для ремонту, запчастини і так далі. Тобто, поточне забезпечення поточних потреб. От якраз зброї, амуніції, снарядів, боєприпасів. Це перша позиція. Друга позиція. Продовжувати надавати Україні зброю під досягнення конкретних цілей і реалізації місій та задач. Яка зараз ставиться місії і задачі щодо того, як надають нам зброю на перспективу? Очевидно, це підготовка до контрнаступальних дій. Саме з цим пов'язане рішення про надання танків, про збільшення надання бронетехніки. І, звичайно, що логічно, наступним кроком, якщо ми говоримо про контрнаступ, якщо відкриваєш західні підручники, по яким чи книжки, по яким вчилися багато західних військових, там написано, що вам потрібна і підтримка з повітря, і далекобійна артилерія. Тобто ці складові мають бути. Танки, бронетехніка ми пройшли. По далекобійній артилерії, саме по артилерії, в нас теж є прогрес. Тобто ми отримуємо снаряди «Екскалібур», якими вражають високоточно цілі, якраз от важливі цілі. Але нам потрібні далекобійні ракети, на такі як JLSDB, наприклад, рішення, які були від Сполучених Штатів на 150 кілометрів дальності ураження. А також атаки МЕЗ, звичайно, вже, я думаю, багато хто чув цю назву, знає, що це таке. Балістична ракета для системи «Хаймарс», яка є в Україні, дальністю до 300 кілометрів. Для чого? Це потрібно комбіновано під виконання місій як захисту оборони. Чому? Тому що це створює великі проблеми ворогу з логістикою, знищує їх там пускові установки, зброю, особовий склад і перериває забезпечення. Тобто не дає в повній мірі тримати темп ведення наступу і розгортати сили. А друге, це відповідно створює нам передумови на майбутнє для того, щоб знесилювати сили противника і готуватися до контрнаступу. Ось довкола цих двох площин зараз все йде щодо Рамштайну. Авіація, якщо говорити про військові літаки, я вам хочу сказати, що про це почалось говорити досить активно і про те, що це можливо, ще в серпні-вересні 2022 року. Тобто ця тема, вона не виникла зараз просто ні звідки. Це говорилося досить активно. Зараз підійшли до того, що є танки, є бронетехніка. А як же ж бути далі? Якщо є ось JLSDB, вже, ну, от, які ми зараз можемо бачити в полі вікні, то тоді потрібно просуватись далі. А далі що? А далі ми кажемо, що нам потрібна підтримка з повітря і літаки, які мають ракети класу повітря-земля, здатні нести бомби, якими можна вражати ворожу техніку і сили противника, і підтримати наш контрнаступ. Ну, тому саме до цього зараз все присвячено. Ми розуміємо свою необхідність і потребу. Ми розуміємо, що потрібно закривати. До речі, колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон неодноразово критикував своїх колег по, так би мовити, західному політичному цеху і казав, що ми постійно наздоганяємо, ми не даємо Україні те, що вона просить і потребує наперед, щоб не гаяти час. Але схоже, що його не почули. От сьогоднішня заява Єнса Столтенберга про те, що в черговий раз почули запевнення, що ми будемо підтримувати Україну стільки потрібно, будемо надавати зброю в потрібній, в необхідній кількості боєприпаси дуже швидко, але от конкретних термінів не звучить.
Тобто це означає, що йдуть якісь політичні дискусії, дебати навколо, ну, з GLSDB зрозуміло, американці пообіцяли, вони входять в пакет. А те, що стосується, наприклад, високоточної зброї, та й самої, наприклад, від британців, там, від французів, от тут від італійців, тут питання підвісили. Ну, в Єнста Столтенберга, генсека НАТО, немає зброї, просто йому важко надати те, чого він не розпоряджається. Але він координатор, але він очільник НАТО. Ну, він координує, розумієте, тобто тут ситуація зараз іншому. Все-таки НАТО, воно не прив'язано до питання надання Україні зброї, як НАТО. Як НАТО надає нам оборонну підтримку, яка саме як від організації ми отримуємо там розвіддані, протидронові рушниці, багато чого іншого, паливо, забезпечення, трастові фонди. Логістика, так. Так. А от що стосується Рамштайну, це прив'язка до конкретних країн. Як сказав польський президент Дуда, він вжив досить, мені здається, правильне формулювання в цьому сенсі. Він сказав, що в питанні авіації можливо два варіанти. Широка коаліція, тобто Сполучені Штати, Британія, більша кількість європейських держав і надання Україні літаків, ухвалені рішення, або менша коаліція. Тобто, очевидно, мова йде про США, Британію, Нідерланди, Польщу, можливо, ще деякі європейські країни. До речі, Україна ж звернулася до Нідерландів із проханням. Все-таки вже офіційно було звернення. Так. Давайте домовлятися тоді про ці F-16, які ви можете нам передати. І зворотньої інформації з Нідерландів поки що не чути. Ну, Нідерланди, я хочу сказати, що вони загалом там досить прискіпливо орієнтуються і спостерігають за ситуацією, яка є тут. Нідерланди, до речі, єдина країна Західної Європи, яка вперше виступила після деокупації Херсону, коли пішли розмови про те, що може там перемир'я, якісь перемовини, Росія почала ці вкиди. Нідерланди перші виступили з західних країн, якраз, ну, крім поляків і країн Балтії, що нас потрібно підтримати, і Україна має вирішувати. І вони таки надали нам Петріот, так само долучилися. Тобто, і готові були надати, до речі, танки, там же ж інше питання, що Німеччина не погодилася. Тобто, від них можна очікувати, але Нідерланди самостійно не можуть ухвалити рішення, бо літаки вироблені не ними, а Сполученими Штатами. Ну, американці сказали, що це суверенне рішення кожної країни. Хочете, давайте, ми не будемо чинити спротив. Так, це дуже добре. Тоді ми подивимося зараз, якщо буде звернення Нідерландів про дозвіл на реекспорт. Тобто ліцензія завжди передбачає на постачання зброї або технології подвійного призначення. Країна-виробник має дозволити реекспорт. Якщо це буде відповідна згода і санкція від Сполучених Штатів, тоді я думаю, що так. Британський уряд заявив про те, що готується до виробництва, до можливого виробництва в Україні зброї натівських стандартів і зразків. А тоді питання з'являється, а чому ми тільки зараз до цього готуємося? Чому ми всі 12 місяців війни не налагоджували цю логістику? Чому ми не починали виробництво цієї зброї? Адже було повне сприяння. Ну, це питання до Міністерства стратегічних галузей промисловості. Є таке міністерство, яке є центральним органом виконавчої влади в цій сфері. Це питання до, мабуть, до концерну «Укроборонпром». Потрібно адресувати, які в нас успіхи. Вони зараз відзвітували, що ми дійсно почали доволі успішно вдосконалювати міни і виробляти їх, плюс виробляти снаряди 152-122 міліметри. І це дійсно добре, це позитивне зрушення, і воно має таким чином рухатися. Але ми бачимо, що Британія зараз, Німеччина, зараз багато країн, Ізраїль не публічно відправляє своїх представників, щоб вивчати, Канада, США, вивчати можливості кооперації і співпраці з українським оборонним сектором. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.